Старі Вирки – село раніше в Білопільському, нині в Сумському районі. Розташоване приблизно в 5 кілометрах від кордону. Найближчий російський населений пункт – Тьоткіно. Обстріли з того боку, розповідають місцеві, ведуться регулярно. Востаннє – 22 червня. Місцеві хоч і чують обстріли регулярно, звикнути до такого не можуть. І лякаються кожного голосного звуку. Ховаємося по підвалах. Вчора ховалися, сьогодні тишина, ночі теж була тиха. А вчора, розкажіть? Ну, 5, начале 6-го. Больші вибухи, больші. А ну, десь, або отут, у нас, ну, тут границя ж, як раз живусь, Тьоткіна. У погребі сидимо, це нафіки, з мамкою. Ну, звісно, страшно, блін. Ну, а кому зараз це не страшно? Ну, смисл куди їхати? Хазяйство. А це подвір'я обстріляли з мінометів близько 2 тижні тому, пошкодивши господарчі споруди. Господар домоволодіння помер кілька років тому, тож подвір'я пустувало. Оце була конюшня, там погріб. Отут такий сарайчик, де гусі були. Зараз син господаря закрив, як зміг, вікна, намагаючись зберегти хату. Міни на це обійстя летіли просто через будинок родини Манукян. Першими на обстріл там реагує малыш, що дуже боїться і тікає в укриття. Я взагалі під печкою сплю постійно. Дуже страшно. Родители старі, вони не можуть підвал. А ми от троєм, ну, молодих дівчатку вивезли, залишились з батьками, 83-85 років. Бабушку таскали пару разів, а потім... Пока она оденется, дайте мне то, дай то, это уже сидим. Вот в комнате есть, ну, 4 стены. Так, делаем и там сидим. Куда убираться? Если в Киеве убираться, или в Харкове, или где? Что? А что там мало? Здесь еще, как это, мину кидают, а там же... Володимир Іванович сам мешкає в крайній хаті на цій вулиці. Чоловік говорить, що вже не ховається, коли чує ворожі атаки. Вчора так цілий день почти. Міна, от прилетить, вибухне, дай все. У травні 67-річного сусіда Володимира Тітова російські військові вбили на своєму подвір'ї, розстрілявши з самохідної артилерійської установки з боку Тьоткіно. Анна Книж, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Сумщина.